Доброго дня, Олександре Володимировичу. Час разом з мером поговорити про Уманський центр надання адміністративних послуг. Ви готові? Так, доброго дня. Давайте трошечки про історію, коли він був в Умані створений і за чий кошт. Це державна програма чи з міського бюджету? ЦНАП функціонує в нашому місті 5 років. Місто Умань – друге місто в Черкаській області, де був відкритий центр надання адміністративних послуг. Якщо пригадати з історією, то у 2014 році надавали тільки 56 видів послуг, на сьогоднішній день це 170 видів послуг. У 2014 році скористалися послугами нашого ЦНАПа 2,5 тисячі осіб, в 2018 році таких 22 тисячі осіб. До нашого міського бюджету надійшло від діяльності центру надання адміністративних послуг понад 5 мільйонів гривень. Надається різноманітний, надзвичайно широкий спектр послуг. Це реєстрація нерухомого майна, це реєстрація землі, реєстрація оренди, також реклами, багато-багато видів послуг. Останні послуги, які почали ми надавати, це видача закордонних паспортів, також видача паспортів громадян України, так званих ID-карток. Ще багато цікавих послуг, які ми будемо надавати. Чекайте попереду. Вам особисто, як мешканцю міста Умані, доводилося вже скористатися послугами ЦНАПу? Мені не доводилось, доводилось моїй дружині. Вона мене займається цими питаннями, але вона надзвичайно задоволена з того, з приводу того, що є такий ЦНАП, як і всі мешканці міста, це подобається всім. Ну, якщо ми вже сказали, що послуг є багато, як вам подобається, як організовано приміщення, побутові умови для працівників і для відвідувачів, і взагалі супутні послуги, які можна отримати в ЦНАПі? Скажу вам, що на початку діяльності в 2014 році були дійсно скарги, нарікання, але ми врахували всі ті зауваження наших уманчан. І на сьогоднішній день я чую тільки позитивні відгуки, скарг і нарікань немає. Працівники ЦНАПу задоволені, задоволені відвідувачі. На території нашого центру адміністративних послуг є термінали, де ви можете оплатити як і в готівковому, так і в безготівковому вигляді всі свої послуги. Є банківське відділення, є, продаються супутні товари. Ви можете скористуватися і скопірувати свої документи, підготовлять вам ваші документи. Я вважаю, що це повний спектр послуг, які можуть отримати уманчани, всі задоволені. І такі величезні вікна, воно майже як прозорий офіс у нас працює. Так, ми працюємо за принципом єдиного вікна, прозорий офіс, але немає такої межі для того, щоб ми більш якісно піднімали ці свої послуги. Ми працюємо зараз над тим, щоб отримати додаткові кошти. Це приймаємо участь в грантових програмах. І найближчим часом, якщо тільки в нас ми реалізуємо все наше задумане, ми хочемо його ще оновити і надавати ще більше послуг, і щоб тут працювало ще більше людей. Ну от якраз про це, які такі, які, ви розумієте, в перспективі найближчим часом реально будуть надаватися ще послуги, крім тих, які вже є? Ну, по-перше, ми хочемо зорганізувати електронну чергу. Хочемо зорганізувати те, щоб в нашому відділі, наше ДАБІ, це ще 10 буде послуг, які будуть надаватися по земельних питаннях. Це і початок будівництва, початок реєстрації будівництва. Всі дозвільні документи, які стосуються будівельних робіт, будуть надаватися це через центр надання адміністративних послуг. Ми маємо найближчим часом закупити обладнання, будемо проводити як і видачу посвідчення водія, так і всіх реєстраційних документів на автомобіль. Це все буде відбуватися в нашому ЦНАПі. Тобто ми забираємо абсолютно таку, як би то кажуть, корупційну складову. Люди просто подають реєстратору всі запити, і ніхто не бере участь і не може впливати на рішення, як приймаються по документах. Ні. В кінці цього процесу тільки заявнику буде поступати на телефон смс про те, що повністю вирішено його питання і його послуга задоволена. І ще одне запитання, чи тільки уманчани можуть скористатися послугами Центру надання адміністративних послуг в Умані? Ні, не тільки уманчани можуть скористатися і користуються, і мешканці інших територій, інших міст України, коли вони звертаються до нашого центру надання і отримують якісні кваліфіковані послуги. Хочу звернути вашу увагу, що послуги можуть скористатися і люди з обмеженими можливостями. У нас облаштований пандус, і наші працівники соціальної сфери з задоволенням допоможуть всім охочим скористатися послугами нашого центру. Будемо раді і на подалі працювати на тому ж рівні, будемо тільки піднімати кількість наданих послуг. Я думаю, що уманчани будуть задоволені діяльністю нашого центру надання адміністративних послуг.